Є люди, за багатослів'ям яких лише порожні обіцянки. А є й такі. Людина тримається в тіні, не любить публічності, однак добрі справи говорять замість неї. Саме такими є наші земляки. Люди небайдужі до чужої біди, про яких із задоволенням говорила операційна медична сестра кабінету банку крові Людмила Замша. Дякуючи за велику людяність, відповідальність, чуйність. Адже, ділячись власною кров'ю, донори рятують людське життя. А ще є меценати, які всіляко допомагають, щоб вчасно могли придбати донорську кров. Це про голову СВГ «Роксолана» Миколу Нечая. Ми оце 4 рази робимо День донора. І на обласний центр крові власна станція приїжджає, заготовляє, а потім ми там її у них отримуємо компоненти крові. Бо зараз чистої крові не переливають, а еритроцити, плазму, оці таке переливають. То хочеться сказати, що якщо самому купити для хворого, це дуже дорого. Кров практично дорога. В них така методика, там, що і облучають крошку, поки обслідування дуже дороге коштує. Бригада приїжджає. В нас, поки приїхала бригада, допустимо, от зараз людина заходить, вона по 4 параметрах зразу ж перевіряється. Значить, воно коштує дорого це. А потім, якщо купити, то також дорого. І коли я такий був випадок, що була сесія районної ради, тоді всі там відкрита сесія була, я просто пішла послухати не по цьому питанню. Поки я це сказала, що кров дорога і все, я не встигла сісти на місце, коли до мене підійшов Нечай Микола Васильович. Він мені це казав: Людмила Георгівна, я на кров для людей в районі перерахую зараз же вам 10 тисяч гривень. Він перерахував на нашу бухгалтерію 10 тисяч гривень, якими ми користувалися. І оце таке. То ми хочемо йому подякувати. І адміністрація Ліякович про це знає, що це, що він нам допоміг. Допомагають, не говорячи про те, що і холодильник нам депутат Верховної Ради купив. Спасибі, бо в нас так склалося, що не можна, грошей же нема в районі. І Нечай Микола Васильович також. То ми йому дякуємо, що він все-таки пройнявся цим чисто по-людськи. І надіємося, що нам, можливо, ще хтось чимось поможе, не один Нечай. Може, проснеться і думаємо, що якось будемо допомагати людям. Є за що дякувати Людмилі Георгіївні і сільському голові села Брилівка Володимиру Чкані, який беззаперечно, як підкреслила вона, на своєму місці. Я давно працюю і давно завжди зверталася до голів сільських рад, щоб вони нам допомагали. В якому плані? Не можна ж людину так знайти, не всіх є телефони, щоб вони нам хоча б сказали, що така група, щоб вони до нас з'явились, ці люди. Спасибі Чкана Володимиру Миколаївичу, допоміг нам. Я позвонила, що нам треба перша мінусова. Я людей сказала, вони нам, люди зразу ж приїхали, ми поїхали з цими людьми на Білу Церкву і для Ольги Васильівни здавали кровушку. Кожен небайдужий допомагає, чим може, каже Людмила Георгіївна. Звернулася за допомогою до майстра з ремонту побутової техніки Анатолія Данілішина, щоб полагодив холодильник для зберігання донорської крові. Анатолій Іванович не відмовився допомогти, причому за свої послуги не взяв жодної копійки, знаючи, що з грішми в лікарні сутужно. Ось так по краплині добра робляться великі справи задля порятунку життя інших. І доки такі люди будуть поряд, не зміліють ріки доброчинності, гуманності, співпереживання, співчуття і любові до ближнього.